На Прикарпатті за рік люстровано лише 13 чиновників. З них шестеро – посадовці Державної фіскальної служби, четверо – управління внутрішніх справ, двоє – працівники прокуратури і один обіймав посаду у пенсійному фонді. Таку статистику оприлюднили представники громадських організацій, які моніторять процес очищення влади. Про проблеми люстрації у загальнодержавному і місцевому масштабах дивіться в наступному сюжеті. За словами громадських активістів, наразі в Україні існує два реєстри чиновників, які підпадають під критерії люстрації. Один веде Міністерство юстиції, у нього внесено 900 осіб. Інший склав громадський люстраційний комітет, у нього близько 3000 прізвищ. Саме незацікавленість державних органів, які фактично мають люструвати самі себе, і є головною причиною саботажу процесів очищення влади, наголошують представники громадських організацій. Інформації не було в відкритому доступі, тобто на сайтах, в засобах масової інформації. Інформаційні запити, які ми подавали, були навіть випадки, коли ігнорувалися. От. А повні відповіді на них, ну, тому що в нас було питань буквально на дві сторінки, там порядка 30 питань, не давалися ніколи. Щоб уникнути люстрації, чиновники можуть зловживати і статусом учасника бойових дій, адже ветерани АТО, згідно з законом, не підпадають під дії люстрації. Відверто, що в Івано-Франківській області ми такого не зафіксували. Зате от наші колеги в тій самій Дніпропетровській області казали, що в них був цілий так вид туризму, хоч агенцію відкриває. Хто вже бачив по закону, що він підпадає під люстрацію, він зразу ставав добровольцем, чи якщо він був працівником органів там, внутрішніх справ чи СБУ, зразу їхав у відрядження. Натомість в Івано-Франківській області не звільнено нікого за критерієм так званої майнової люстрації. Це коли зарплатня чиновника різко контрастує з його майновим статусом. Ця ситуація може змінитися, якщо парламент підтримає так зване електронне декларування, сподіваються представники неурядових організацій. Ми дуже сподіваємося, що вчорашній закон, який готував президент, буде переглянутий, проголосований в тій редакції, яка буде зобов'язувати вже депутатів декларувати електронно всі свої статки і кримінальна відповідальність, яка би наступала з цього року. Це би давало більше можливостей для тиску на абсолютно нечесних чиновників, які досі лишаються в рядах, адже ви почули, яка невелика кількість держслужбовців пройшла таку перевірку і було дійсно люстровано. До революції багато хто навіть суддів, я поки що прізвище не буду називати, їздили на автомобілях більше 100 тисяч доларів. На сьогоднішній день вони їх не мають, але вони переписані. Ще одну скажу нюанс, чому важко зараз шукати це майно. Цей реєстр, який на сьогоднішній день є по рухомому майну, він не відповідає дійсності. Тобто можна завести дані, прізвище, ім'я, по батьку, рік народження, і програма показує, що на тій особі ніякого майна немає. Тож громадські активісти закликають і журналістів, і звичайних громадян пильно придивитися, на яких автомобілях їздять слуги народу, та активно висвітлювати ці моменти в інтернеті та засобах масової інформації.